Цієї весни при підтримці проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні» стартує спільний проєкт двох організацій – Фонду «Східна Європа» та «Інтерньюз Україна» – Академія громадського активізму. За задумом організаторів, ця ініціатива допоможе визначити та вирішити основні виклики, що постали перед громадським суспільством на Сході України. Важлива частина цієї роботи сполягатиме в тому, щоб посилити комунікацію та взаємодію між різними групами громадянського суспільства, посилити співпрацю з донорськими організаціями та допомогти адвокатувати, промотувати власні позиції. А спільна мета – це розвиток сильної мережі організацій громадянського суспільства, які працюватимуть разом для покращення життя людей в регіонах. І впродовж року впроваджуватиметься спеціально розроблена програма, що міститиме цілу низку різноманітних форм підтримки громадських лідерів і громадських організацій. Ми розуміємо, що активно впроваджувати проекти громадських організацій, відстоювати інтереси своїх членів, громадські організації мають мати вміння, навички, знання, мотивацію, ресурси, інновацію, лідерство. І вони мають ще мережу. Ось саме на це ми звернемо нашу увагу. Мешканці підконтрольних територій Донецької та Луганської областей, а також Херсонської області віком від 17 років, які займаються громадською діяльністю, можуть до 31 березня подавати заявки на участь у програмі. Для громадських організацій буде проведено комунікаційний аудит, який допоможе визначити їхні знання, навички та людські чи технічні ресурси. На основі цього учасники отримають рекомендації щодо підсилення своєї організаційної та комунікаційної спроможності. У нас буде великий такий тренінгова компонента, де якраз ми будемо розбирати, що таке комунікація, на чому вона заснована, яким чином побудувати комунікаційну стратегію, як втілити конкретні невеличкі комунікаційні проекти. Організатори запевняють, їм є чим здивувати слухачів курсу. Вони дізнаються про тенденції роботи у громадському секторі та можливості розвитку власних організацій. А ще зможуть опанувати нові інструменти проєктного менеджменту, посилити власні навички з фандрейзингу, дістати практичні поради щодо діяльності громадських організацій. А також навчатися ефективно комунікувати з іншими організаціями та місцевою владою. Для цього в Академії передбачені онлайн-події та хакатон за участі міжнародних та українських експертів. Чекають і новачків у цій справі. Ми будемо раді молодим активним людям, у яких є ідеї, але ви, можливо, ще не знаєте, як їх краще втілити, як дійти до результату. Ми допоможемо, покажемо вам цей шлях. Навчання та інші програмні заходи триватимуть з квітня по грудень поточного року. По завершенню курсу слухачі отримають не лише нові знання та нові можливості, а й гранти на реалізацію ідей та сертифікати про проходження програми «Академія громадського активізму».